У Міністерстві внутрішніх справ не вистачає кадрів. Відтак, головний міліціонер країни Арсен Аваков підписав наказ про проведення конкурсу на вакантні посади. Наразі шукають кандидатів у крісла начальників управлінь міліції Київської, Львівської, Волинської та Тернопільської областей. Головні критерії відбору – вища освіта, вільне володіння державною мовою, навички діловодства, знання нормативно-правових документів та, звісно ж, досвід роботи у правоохоронних органах. Відбір на керівні посади серед кандидатів проводитиме керівництво МВС разом із спеціальними громадськими комісіями. У Міністерстві внутрішніх справ сподіваються, що прозора процедура кадрових призначень має підвищити авторитет міліції.